чисто піднесено та синхронно. Обирати переможців європейських змагань з мажорет спорту довелося більше як з-поміж 2000 учасників. Виступали вони в різному складі та в різних стилях. Хмельничанки в Угорщині представили 24 композиції. Було соло, дуети, тріо, міні-формації. Композиції були колективом, танцювали дівчатки. Значить, були нам змагання з паличками, з батоном. Так, були з помпонами і були з прапорами. От наша команда, вона приймала участь в соло, дуети, тріо, приймали міні, дівчатки з батонами і з прапорами. От в цей раз і ще приймала така участь, була там, називається, традиційні мажоретки. Тобто це мала бути спеціальна форма, стилізована військова форма, за яку, до речі, теж отримали приз. Молодші з мажореток 7, старші 16. Перемогу виборювали всі гуртом. Ми три вікові категорії везли. Кадетки – це маленькі до 11 років, юніорки – 12-14 і сеньорки – це від 15 років. Самі маленькі виступали теж дуже вдало, бо перший раз вони приймали участь і одразу посіли 4-5 місце. Це дуже приємно, вони вже були дуже близько до п'єдесталу. На європейських змаганнях конкуренція висока, та це лише додавало сил хмельницьким мажореткам, кажуть у колективі. А ще наполеглива праця напередодні. Це все й посприяло гарним результатам. Тренувались дуже багато. Два рази на день, так, і вранці 4 години, потім відпочивали, обідали, і після обіду десь 4 години. Ну, дівчонки... В червні танцювали, цілий місяць працювали, липень був відпочиночок, і потім в серпні почали знову так, два працювати. Два рази на день, да. Тренування, але вони в нас молодці, вони в нас розумнічки, гарні, старанні, слухняні, ми просто їми пишаємось, дуже їх любимо. Тепер колектив «Альфа» хоче виступити на світових змаганнях. Найближчі з них відбудуться вже у середині вересня. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.